Да, я же ты смотрю, что у нас как-то малярка не сильно хуже, чем тут мы видим СТОшная малярка. Ну, типа под скос сделаны эти полы для слива воды. Залить тут, конечно, хорошо все можно. Ну, пленкой обтянуто, но нам тоже не составляет трудом пленкой обтянуть. Не, ну ее обливать водой можно нормально. Облил водой и пыль не прилипает. Вентилятор он на выход точно так же, как у нас. Правда, здесь вход отсюда. Как-то такая циркуляция не очень понятная. У нас все-таки хотя бы тут доходит. Освещение только верхнее. Бокового освещения нету. Печка какая-то тут даже есть. Сушка, понял, наверное, газовая. Газовая это. Ну, короче, не такой уж тут большой объем. Угу. Короче, у нас нормальная малярка. По сравнению с тем, вот где люди красят, да? Я как-то огорчался. Думаю, что у нас условия какие-то не очень. У нас прекрасные условия. 3 миллиметра диаметр. Так, вот наша сегодняшняя работа. Опель. Что это за Опель? Комбо. Опель Комбо. Есть над чем поработать, есть и где ржавчина. Есть где вот такая вот ржавчина. Водичка затекает. Будем что-то думать. Может быть, заклеим и этим самым герметом по кругу. А ну перед этим еще дырку самого шпаклом сделаем. Не взяли болгарку. Надо было все-таки взять болгарку, потому что очищать он ржавчину надо. Сейчас попросим. Вот такой вот экземпляр. Так, ну что ж, почали уже виднімати від автомобіля і ржу. Тут. Отут. Вон там Володька. Гермет віднімає. Мінус цього автомобіля, що оце є криша, це не накладка. І там треба все замащувати герметом, бо зі всіх тріщин, щелей вали вода в салон. От і все, на що хватило зарядки акумуляторного інструменту. Це тільки оцей об'єм зробити. Все. Отак от працювати з акумуляторами. Ми тільки від мережі працюємо. Бо так от все, робота стала. Не знаю, поки Володька чисте. Мабуть, буду вже обклеювати скло, обклеювати весь пластик, все, що не потрібно, щоб пофарбувалось. Чимось треба зайнятися, доки стоять, підзаряджаються акумулятори. Різячки на чому можна замішати? Ну, от це, прикинь, на цьому замішувати буду. Короче, ви, мабуть, такого ще не бачили. Щоб замішували шпакльовку на банки из-под масла. Так, подбираем тряпочку в цвет машины, обязательно в цвет машины. И вот так вот шпаклевочку ее. Хоба, и дырки нема. Так, крыша готова. Зробили ще герметичність цього, цієї деталі, оскільки дуже текло. Все, Вовка кришу фігари. І в принципі по кузову ми завершили. Зараз вже будемо фарбувати, бо можемо не вспіти, хлопці вже скоро додому будуть збиратися, нам ще бумагою обклеювати. Нам... Коротше, нам треба,
чи вспів цей гермет хоч трохи поверхнево застигнути. І тоді будемо вже фарбувати. Так, ну що, машина вже готова до фарбування, повністю обклеєна і обезжирена. Маємо отаку пряму трансляцію. Всім привіт, хто присутній був на прямій трансляції. І починаємо фарбувати з криші, з даху. Зараз буду на даху я і фарбую. Потім ми виносимо козла, зачиняємо ворота. Ну, такого козла знайшли, щоб можна було на кришу залізти. І починаємо вже тоді фарбувати боки. Ось вона, яка вийшла. Так, а вийшло зашибісь, як по мені. Вообще чётенько. Второй слой, вот, видишь, тут я второй слой не дал, а вот тут вот второй слой был. Ну, на что хватило. И получилось там, где два слоя, вообще шикарно. А там, где один слой, полумат такой. Ну, тоже красивый, что. А на камере так вообще класс смотрится. И ему, гля, на отражении на небо. Вообще Виталь, а подай мне магниту тот маленький. Все, всем пока. Завтра уже она будет там где-то на фронте.